Це дуже велике свято. День Соборності взагалі має єднати людей України, незалежно від партійної належності, незалежно від поглядів, навіть від орієнтації, нехай надно, мовчаємо на цю тему. Я не знаю, я взагалі би був і підтримую, є така ініціатива, аби завтра зробити, взятися за руки і по всій соці, щоб люди показали, що ми єдині. Бо нас хочуть розірвати. Це якби свято для всіх нас, для українців. Навіть є зараз тут взагалі Україна унітарна, соборна на вашому? Не зовсім. Нам потрібно, щоб, на мою думку, щоб Україна все-таки процвітала, щоб вона все-таки була незалежна повністю. За соборність треба боротися. І не сьогоднішнім днем, а завжди. Для соборності треба об'єднувати народ, а не роз'єднувати народ, що останнім часом дуже, дуже робиться. І залежить не від пересічних громадян, а залежить від верхушки. Кажуть, пересічні громадяни вже не можуть жити по-старому, а по-новому ще управляти не вміють. Єдність, всі ясно, що єдність, якої немає у нас і між людьми, і між регіонами. А що треба зробити, щоб була? Треба, щоб люди помінялися. А люди не міняються, люди лишаються такі самі, як були. Надіялись на Майдан, нічого з того не вийшло. Це з огляду на ті події, які є на Сході зараз. Ну, я вважаю, що треба все закінчити, якомога швидше, тому що це не є дуже добре, те, що там відбувається. І, як то кажуть, гроші йдуть не туди, куди треба. Ну, от що для цього треба зробити? Бо Донбас каже, що треба особливий статус. Ні, особливий статус – це не та річ, яка їм потрібна. Тому що тоді інші області можуть також потребувати такого особливого статусу. А я вважаю, що потрібно зробити так, щоб області всі отримали рівномірну кількість грошей. Тобто, щоб не було когось вищого, когось нижчого. І так, щоб був контроль над виконавчими службами. Жалую за людьми, і за всіма, і за тими, і за всіми, і за всіма хлопцями. Дивіться, які файні люди ходять, все. А там кілька загинуло, таких хлопців. Дивлюся, Небесна Сотня, де вони, Боже, плачу. Кілька хлопців, самі молоді, самі файні. Жити, жити і життям радуватися.